Місто дуже гарне, коли дощ закінчився і вже сяє сонечко. Є на що подивитися. Таке поки що воно капає трошки, капає. Так, от трамвайчик. О, це такий фонтан. Іди, водочки, човник якийсь. Ось там човник. Каштани, це все. Цюріх – це Київ майже. Майже як у Києві. Такі каштани красивенні. Трішки сонечко визирнуло. Погуляли, погуляли по набережні. Сподіваюся, ще приїду, буде більш гарна погода. Трамваї. Каштани, трамваї. Таке цікаве місто. Ой, катедра. Виглядає. Поки що це все, поїду вже вдома, бо вже 5 година вечора, хоч і не скажеш. Дуже хочеться щось трішки відпочити. Це якась інша катедра. Прямо на березі. Прямо запиляю свої на березі. А це місто. Подивимося. Сосни така, сосна, корма. Тюрський реформатор, це він. Реформував Цюрих. Його катедра, я так розумію. Ага, цікавенні вітражі. От і ще університет Цюріха знаходиться прямо у катедрі Гроссе. Там. В общем, це було прикольно. Церкві яких хаус. Хаус. Цюріх. Цюріха набережна, Цюріха така. Не останній раз, коли я тут погуляю, я думаю, погуляю ще згодом при більш нормальній погоді. Йдемо на вокзал, вон він уже видно. Потім погуляємо при більш нормальній погоді. Фата Моргана. Якийсь ресторанчик. Там ще ж ти будеш набитися, капає і капає. Скільки? 5 година? Так. 5 година, треба йти додому. Їхати додому все. Вже додому їду. Трішки постоїмо ще, погуляємо. Це був один з будиночків над водою, певно, залишився. Ось. Все. Будемо. Будемо.
поворачуватися аж з прогулянками. Поки що це все на сьогодні.